Сергій Кривцов перейшов до МЛС, значить все, там, типу, поставили на ньому. Да. Я сказав, що так, звісно, це Майамі, але я прийшов туди не загорати на, там, біля океану. Ну, я повірив тільки, коли я його побачив в роздягальні. Всі приходили і казали, о Боже, він тут, він тут. Я дружині написав, що він як з музею Мадам Тюссо. Я вже передав свою ігрову футболку з збірної Аргентини на фонд United 24. Mm-hmm. Хлопці спитали, як Бекхем, я кажу, дуже-дуже гарний. Коли я на посвяті заспівав у Лузі Червона Калина, вони сказали, що ти батя. Ти грав з Мудриком минулого сезону. Бачив по ньому, що це гравець на 100 мільйонів доларів. Можна я тобі потисну руку? Це значить, що я потиснула руку Месі, як ти думаєш? Друзі, всім привіт з Мілану. Я на найкрутішому стадіоні світу Сан-Сіро. Сьогодні тут відбудеться гра між збірною України та Італією. Але це не єдине, чому я прилетіла до Мілану, тому що я хочу записати інтерв'ю із легіонером, який живе за океаном, Сергієм Кривцовим. Це його перше інтерв'ю після того, як він перейшов до Інтер Майамі. І це людина, у якої є номер телефона Ліонелі Мессі. Що може бути ще краще? Тож не перемикайтеся і поїхали. Друзі, я вам обіцяю дуже цікаве відео, а ви ж перед переглядом, будь ласка, поставте лайк, не забудьте підписатися на YouTube-канал «Спортарена» і, звичайно, на мій Instagram. І, до речі, я для вас приготувала дуже цікавий розіграш. Про це в кінці цього відео. Ще не давав великого інтерв'ю після свого переходу в Інтер Майамі. Взагалі, це людина, яка завжди була в структурі Шахтаря. І дуже цікаво, як у Сергія з'явилося запрошення від Інтер Майамі, чому він після стількох років в Шахтарі вирішив все ж таки покинути клуб. Today is obviously a milestone for us as a club and as owners and obviously for the players. Куди ж перейшов Сергій Кривцов? По цей бік Атлантики МЛС вважається змаганням для пенсіонерів. Але насправді МЛС – це проект не стільки про спорт, скільки про бізнес. Тому працює він дуже цікаво. Ось декілька фактів про МЛС. МЛС – повністю закрита ліга. Сюди не можна піднятися з другого дивізіону, але найголовніше – звідси ніхто нікуди не вилітає. Потрапити в МЛС можна лише одним шляхом – придбати місце у лізі за гроші. До 2014-го суми рідко коли перевищували позначку у 30 мільйонів доларів. Зараз же останній з новачків Шарлот виклав за право стати учасником змагання 325 мільйонів доларів. В МЛС існує стеля заробітних плат для гравців основної команди. У цьому сезоні клуби зможуть заплатити своїм гравцям сукупно трохи більше 5 мільйонів доларів. Втім, клуби можуть це обійти. Для цього існує так зване правило Бекхема. Кожен із 29 клубів має право підписати до 3 гравців із заробітною платою, що перевищує встановлені обмеження. Багаторічні угоди з Apple та Adidas відкривають нову епоху в історії ліги, яка отримає до півмільярда доларів додаткових коштів. Так, новий телевізійний контракт MLS, угода з Apple TV, триватиме 10 років та оцінюється у 2,5 мільярди доларів. Для Ліонеля Мессі передбачені бонуси від Adidas та Apple. Перша переказує йому частину прибутку від продажу футболок. Apple, в свою чергу, запропонувала частину виручки, яку принесуть нові підписники. Ще один бонус – Мессі стане акціонером клубу після завершення кар'єри. Девід Бекхем залишається одним із співвласників команди Кривцова та Мессі, але не є мажоритарним акціонером чи керуючим партнером. Головне фінансове навантаження несе американський мільярдер Хорхе Мас, основним джерелом прибутку якого є будівельний бізнес на півдні Флориди. Майже все життя в Шахтарі. Наскільки от колись ти думав взагалі грати за океаном, що така от буде ну, реальна опція? Ну, мабуть, до повномасштабного вторгнення я і не замислювався над цим. Але потім, мабуть, після стількох років в Шахтарі
Ми з дружиною розмовляли у грудні 22-го року, що, мабуть, я колись буду про це жалкувати, що не спробував щось інше. І якраз в той момент мені зателефонував мій агент і сказав, що є інтерес з боку Інтер Майамі. Я був знайомий з цим клубом, тому що слідкував за Девідом Бекхемом. І іноді він там лінки скидував на Інтер Майамі, і я дивився, мені подобалася ця рожева форма, така нетрадиційна, можна так сказати, і слідкував там за умовами, які в цьому клубі є. Тому це, мабуть, був якийсь такий знак, що або зараз, або, мабуть, вже ніколи не буде такої можливості. А як взагалі ця пропозиція виникла? Тобто це агент знайшов, якби, да? Ну, це вийшов так, Інтер Майамі. Вони знали, що в мене на півроку контракту залишилося. І у нас була така зум-конференція з спортивним директором, з головним тренером на той час Філом Невілом. І я сказав, що так, я хочу перейти в ваш клуб. Вони зі свого боку сказали, що дуже чекають на мене, що якщо вийде взимку, то буде дуже добре. І потім дякую дуже керівництву Шахтаря, що відпустили мене. І я як вільний агент вже. А як відбулося це прощання із Шахтарем? Ми бачили сльози Степаненка. Да? Взагалі такий чутливий момент. Це більшість твоєї історії, в принципі, да? Це пов'язано з Шахтарем. І ти після стількох років в інший клуб, як ти це? Ну, спочатку, звісно, коли я вже розумів, що завтра буду летіти в Майамі, підписувати контракт, і було задоволення, от такі моменти щастя. Але на наступний день, коли ти розумієш, що це останній день, коли ти в цьому рідному клубі, вже для мене, можна так сказати, і що я залишаю своїх друзів, своїх колег, з якими грав майже 13 років, то, звісно, я і там сам поплакав, не хотів показувати свої емоції. Дуже був такий чутливий момент, коли, як ви згадали, і Тарас плакав. І я не знаю, на яких там морально-вольових я втримався, але потім і в таксі я плакав, тому що, ну, такий дуже тяжкий момент був емоційно, але, ну, треба розуміти, що рано чи пізно все одно там наші дороги будуть розходитись. А що тобі сказав Даріо Сана, Сергій Палкін, можливо, особисто, те, що ще не знають? Ну, подякував за роботу, за працю в Шахтарі, тому що я зі свого боку можу сказати, що я завжди був вірен цьому клубу, я віддавав всі свої сили, все, що в мене є, і я уходив з цього клубу з високо піднятою головою, виграли дуже багато трофеїв, і я цим етапом своєї кар'єри дуже задоволений. Ти знаєш, у нас багато вважають, що МЛС – це такий чемпіонат для завершення кар'єри, іноді навіть кажуть, там, да, для пенсіонерів. Ну, да, частенько, да, можливо, ти так чув, що ага, Сергій Кривцов перейшов до МЛС, значить все, там, типу, поставили це на фініш. Ньому. Да, так, це фініш. Дуже багато я і читав екзотичний чемпіонат, і там різні такі були заголовки, але я не можу сказати, що дуже багато знав за МЛС до мого переходу. Я думав, що, ну, рівень такий плюс-мінус, як і УПЛ, але там після перших 2-3 ігор я зрозумів, що дуже цікавий чемпіонат. Навіть ті друзі, які приходили на матчі у Майамі, вони сказали, що дуже цікаво дивитись, тому що тут нема, там, як в Україні, коли ти граєш за Шахтар, команди грають від захисту, а тут всі команди хочуть забивати, хочуть створювати шоу для глядачів. Тому це, мабуть, я не хочу там говорити, що УПЛ нижче рівнем, не нижче рівнем, просто в МЛС всі команди атакують, там десь навіть дуже багато ризику, але вони створюють таке шоу для глядачів. Друзі, я нагадую, що дивитися футбол краще із партнерами нашого ютуб-каналу компанія Favbet. На Favbet можна поставити на будь-який топовий чемпіонат, в тому числі і на МЛС, на Інтер Майамі. А ще у Favbet є суперкрутий бонус – до 10 тисяч гривень на ваш особистий рахунок та 300 фріспінів. Всі деталі по лінку у першому закріпленому коментарі. Переходьте та будьте всередині гри разом із Favbet. Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Що було саме найскладніше в адаптації в Штатах? Тому що це зовсім інший клімат, інша культура, інший часовий пояс навіть вже на то пішло. Що для тебе було? Та все нове було, і я майже 2 місяці жив там один, тому що у мене була віза, а у сім'ї, у родини не було віз. І поки чекала на цей момент, я за цей час там і знайшов оренду, дім, і так там по автівкам. Все нове для мене. І спочатку були труднощі з язиковим бар'єром, тому що я знав англійський, але не на тому рівні, щоб вільно спілкуватися. Звісно, і мабуть саме таке важке було, що всі друзі, вся родина залишилась дуже далеко за океаном, а там ти сам по собі. Да, ти сам а по зараз собі. Як у тебе з англійського? Зараз добре, зараз speak well? Да, speak well, і паралельно я вчу, але коли є практика майже щоденна, то звісно, що це набагато легше проходить. Зараз, діти пішли в школу теж всі втрьох, і я бачу, що після там першого місяця їх навчання вони дуже добре так прибавили мові, хоча вони вивчали її там з 2 років. До речі, щодо школи цікаво, тому що ми всі, знаєш, я вирісла на американських комедіях, там, на всяких фільмах, там, де показують все як якихось, дуже казково. Да? Там є взагалі батьківські збори, як це все відбувається, школа, на якому рівні вона там? Дуже схоже, як в фільмах показують, але це, звісно, мої діти ще не ходять в старшу школу, там, де показують ці шкафчики у них, там, якийсь там булінг. Такого ще не знаю, але дуже схоже так, як з фільмів. І на рахунок батьківських зборів, мабуть, зараз такого не проводять вже, тому що є онлайн дуже багато додатків на телефон, і там можна, в принципі, в Zoom-і або якось так спілкуватися в чаті. Але є якась там група батьків, які як волонтери там допомагають школі там з якимось. Навіть от зараз ми розпочали навчальний рік, і там школа безоплатна, але ти можеш, якщо в тебе є можливість, там купити такі великі бокси з всім, що потрібно на наступний навчальний рік. А як взагалі перевернулося твоє життя? Адже коли ти ще переходив, не брали таких топів, як Месі, Бускетс. Ти міг взагалі подумати, що ти будеш грати в одній команді з Ліонелем Месі? Ходили розмови. Я знав ще, коли підписував контракт, що Серхіо Бускетс перейде, тому що я хотів взяти 5-й номер, але сказали, що сорі, цей номер вже заброньований для Бускетса. За Месі багато хто казав, багато чутків було і всередині команди, але я повірив тільки, коли я його побачив в роздягальні, коли він сидів, і була дуже така емоційна у всіх реакція, коли вони вперше бачили, що будуть грати з Месі. Як саме реагували, що казали, коли побачили Месі? Всі приходили і казали, о Боже, він тут. Всі там виходили. Декотрі навіть, коли заходили в роздягальню, бачили його, розгатались і йшли назад. Вірив? Вони вау, і назад йшли. Да. А ти що? Бачиш перед собою Ліонеля. Я дружині написав, що він як з музею Мадам Тюссо, як воскова фігура сидить. Я просто так дивився на нього, думаю, він реально тут. Але я розумію, що він дуже скромний, я до цього там знав, що він не якийсь там, там Бог або хто ще. Він дуже скромний хлопець. Ніяких поблажок від тренерського штабу, що до нього ти не помічаєш. Ні, казали, що Месі не любить там сильні навантаження і що його трішки бережуть. Да. То ти бачиш таке? Ну, я зараз не знаю, тому що у нас дуже багато ігор було. У нас зараз ми виграли кубок, і там майже на кожен третій день були ігри, і там ми взагалі майже не тренувалися, тому що день відновлення, передігрове тренування, там воно дуже легке. Але, поки що я бачив, то він на рівні всіх тренується, навіть ходить там екстра якісь вправи робить в тренажерному залі. Нещодавно ви виграли трофей, найбільший трофей за останній. Перший за Інтер Майами. Як святкували? Що робив Месі? Ми там не можу сказати, що ми святкували, тому що в нас через 2 дні вже був
півфінал іншого кубку, там не було дуже багато часу, але ми потім з власником зустрілися в Нью-Йорку. І там була така чисто вечеря, чисто гравцями і власник. Девід Бекхем? Ні, Девіда не було, на жаль, був там ще два брати Хорхе Хосе Мас, вони забудовники великі в Майамі. Вони так зробили цей вечір, а потім вже в Майамі по приїзду зробили весь став, і дружини, там сім'ї всі прийшли як відпразнувати цей кубок, там виставили. І ну, було таке дуже сімейне таке. А Месі був там? Так, всі були. А він дозволяв собі там випити, можливо, там, чи він такий строгий режим? Чи... Чесно, я його не бачу, тому що ми не за одним столом сиділи, але я думаю, чому ні, там келих вина, тим паче наступний день був у нас вихідний, і такий повод, перший в історії трофей для клубу. А у тебе є номер Месі? Є. Є? Є, так. Скільки я тобі маю дати гроші, щоб ти виїхав? Ні, наскільки. Навіть якщо би спитала за когось там, не знаю, ну, може так сказати, ноунейма там з якоїсь ліги, я б теж не дав, тому що це як... я повинен спитати спочатку цієї людини, а потім вже... У вас як є груповий чат, да? Типу, так, є, там, де переписка? Є в WhatsApp, да, є ще там... додаток на телефон, де скидують весь розклад, там новини про команду. Я нещодавно бачила твоє фото, як ви святкували. Ти обійняв Месі, так фото розлетілося. Так, ну так. Це було, мабуть, ну це не фінал, мабуть, був. Може, півфінал, але так. Такі моменти були, він нас витягував там 2-3 матчі, коли на останніх секундах забував або віддавав гольові передачі. То... Звісно, це великий такий плюс для команди. Можливо, пригадаєш якусь історію, зв'язану там, може, з Бускетсом, чи з Албою, чи з Месі, яку ти ще не розповідав, ну, там, може, що цікаво буде почути? Так, не згадаєш, так. Дуже, дуже веселий Жорді, він завжди щось, він теж не дуже розмовляє на англійській, але завжди щось там травить, підсвіжає і в автобусі кричить. Ну такий він душа компанії, я думаю. Він сказав, що дайте мені місяць, я буду розмовляти на англійських. Звісно, всі посміялися цього, що не так все легко. Я з тим вже я це бачив, тому що я теж думав, зараз місяць-два і вже буде там. Щебетати, але не так все легко, тому що дуже багато сленгових там в них слів. І це не так важко. Ну, просто складно, да, це на слух? На слух, да. Ну, декотрих сприймаєш нормально, є там хлопці, які там жують ці слова, да, це тяжко. І, ну, у нас був один гравець, він зараз ішов, пішов до в оренду, і його я взагалі не розумів. Він так розмовляє, він афроамериканець, як реп читав, розмовляв. Я його навіть, ну, коли він почав щось сказати, я навіть його не слухав, тому що там без шансів для мене. Ти сказав, що Месі, Жорді Альбі, топовим гравцям, відомо про війну в Україну, в Україні, співчувають та підтримують. Може, розкажеш більше, як саме, що от такого тобі от вони казали? Ну, я знаю, що Лео вже передав свою ігрову футболку зі збірної Аргентини на фонд United 24. Серхіо розмовляв. Ну, звісно, вони там не... там просять мене, щоб я показував якісь відео там з передньої лінії там або якісь там, я не знаю, танкові бої. Але вони там питають, що як ситуація зараз. Я кажу, що я знаю, і в принципі всі співчувають, але ну що вони можуть там зробити? А пам'ятаєш, можливо, Зозуля розповідав, да, що в Дніпрі один, коли він був, то саме Ян Лаштовка більше за всіх допомагав там і постійно він ходив за Ромою, да, і там втюхував йому гроші, бо кажучи на допомогу Україні. Немає такого там, от що до тебе прям підходять і кажуть, як можна там допомогти. Такого не було? Ні, такого не було, але ну я не знаю, може хтось там якимось чином допомагає. Я знаю, що декотрі хлопці ще до мого приходу у клуб вони допомагали людям, які приїхали з України. І навіть Інтер Майамі, коли я вони дізналися, що я купив квитки для там українських біженців на гру. Вони дуже так мене виругали, можна так сказати, тому що сказали, що ти не повинен за це платити, якщо в тебе є якась потреба в квитках, тим паче для якогось благодійної там
цілі, то ти скажи нам, ми зараз це зробимо. Вони вийшли на фонд, один з фондів, який займається там Florida for Ukrainians, і вони запросили дітей, їх батьків на гру. Ці діти вийшли перед матчем, вони трусили там лого. Mm-hmm. Потім вони їм зробили там якісь активіті з аніматорами, зробили їм вечерю там на стадіоні. І потім після гри вони спустились на футбольне поле, там побігали, ми ще з ними зробили спільне фото. І частина від продажу квитків пішла на цей фонд. Там, я знаю, що заробили непогані гроші. І, в принципі, за це була така дуже велика повага клубу, що вони завжди готові допомогти Україні. А особиста розмова з Девідом Бекменом у тебе була? Я знаю, що він також підтримує дуже Україну. Пам'ятаєш, да, що так, він передав в Інстаграм? Mm-hmm. Я казав йому за це, так. Да. Да? Да. Я коли в перший раз його побачив, то в першу чергу я подякував за те, що він, мабуть, один з перших таких світових зірок показав, що в Україні війна, і подякував за це. Він сказав, ми повинні це зробити. Тобто він в курсі, він знає? Так, так, звісно, він в курсі. Він сказав, що а що я міг робити в цій ситуації, ми повинні це робити. А про що ще розмовляли? Можливо, він поділився з тобою планом, якого хоче підписати? Ні, ну такої якоїсь там розмови у нас не було, так більше там як справи. Все подобається, як сім'я. І який він в житті? Дуже простий. Знаєш, я от на нього завжди дивлюся там на фотографіях, просто завжди один і той самий, такий на голівудська посмішка, голівудський актор. Він в житті такий же? Чи? Так, ну хлопці спитали, як Бекхем, я кажу, дуже, дуже гарний. Да, він реально, ну, я йому 54, мабуть, роки, я точно не знаю, але він працює завжди в фітнесі, на базі, коли приїжджає. Я не знаю, де він бере цю мотивацію, але ну, він, звісно, така у них пара, Вікторія, Девід, вони як з обложки журналу, і моя дружина велика шанувальниця Spice Girls, і я сказав, що бачив Вікторію, там вона стояла так метрів, вона мені дуже заздрила. Я тобі тепер теж заздрю. Так, що я навіть обіймався з Вікторією Бекхемом. Так. Ну, коли ми виграли кубок, так, всі там родини спускались на поле, були один з синів, там всі були такі дуже щасливі. Капець. А з дружиною Месі знайом? Ну, як, да, ми познайомились на вечері командні, да, і вона дуже гарно розмовляє на англійській мові. І, я думаю, скоро і Лео зашебече. Лео ще не так знає. Ні, поки ні. А ви там, можливо, родинами уважиш багато дітей, і у Месі також, можливо, там дітьми? Ні, поки не зустрічались, тому що ну, багато ігор, і навіть часу не було зі своїми дітьми там провести якийсь вільний час. Да, то ще чужих ще не було, але я думаю, що коли буде графік такий більш вільний, то будуть його організовувати якісь там родинні вечері, там, не знаю, ланчі, я думаю, буде змога. Слухай, ну у тебе є фото з Месі? Так, у мене є, навіть у мого сина є, тому що я він... Я фото сина бачила, так? Так, тому що він 100 разів, мабуть, питав, як він. Я казав, давай я поїдемо вже з тобою, я тебе сфотографую, щоб ти відстав від мене, да. Він тоді зробив це фото, руки тремтять, але потім всім своїм друзям відіслав це фото, вихвалявся. А ти не відправляв фото? Ні, я ні. Ну, там... Так чисто для пам'яті собі, так? Ну, так. І дуже багато рознесли там по медіа за це, за коли моє там, да, смесь фото. Да, так що... Це він до тебе підійшов, обіняв? Так, просто друг на друга, як фільм. Да. Тільки не цивувалися. До речі, я знаю, що ти так дуже активно вів смережі раніше, зараз так трішки призупинився, але у тебе там і великий охват, аудиторія розмовляла з... Так, після переходу. Владом Бухарічуком, який мені розповідав, що у тебе дуже були великі охвати. А ти не думав, можливо, з Месі, знаєш, зробити якийсь там тік-ток? Після розпочатку повномасштабного вторгнення я сказав, що не хочу зараз нічого робити, нічого вести. Так, там якісь, зараз почав активність, якісь там фотографії, там сторіс
постив, але ну якось зараз нема навіть настрою на це, щоб якось там паралельно це вести своє там інста-життя. Наскільки, от ще до Шахтаря хочу ще запитати, тобі наскільки психологічно важко було йти з Шахтаря? Та, знаєте, якось спочатку було страшно, може, що я як виходжу з, можна сказати, з зони комфорту, тому що я дуже звик до всього в Шахтарі, там дуже великий рівень всього, там, розпочинаючи від агрономів, закінчуючи там головним президентом клубу, тому що ну, дуже високий рівень всього в Шахтарі. Але потім знову ж таки я подумав за те, що потім буду шкодувати, що була така змога, а я не скористався. Ти зараз слідкуєш за іграми Шахтаря, зважаючи на часовий проміжок? Ну, не завжди я дивлюсь, тому що там деякі ігри там, о 7-й, о 8-й годині ранку я не встигаю. Але обзори, там якісь новини, звісно, дивлюсь. Кого зараз із молодих гравців Шахтаря, Судакова, Бондаренка можеш виділити? Ну, з цих двох, мабуть. Жора дуже прибав. Ще в останньому сезоні він стає таким одним з лідерів, мабуть, Шахтаря, тому що дуже багато від нього залежить на футбольному полі. Я думаю, що, як Зіна сказав, він один з наступних, хто повинен перестрибнути да, і піти кудись. Куди? Я думаю, якщо він захоче в Англію, він легко може грати в Англію. Ти радий за Трубіна? Звісно, я за всіх українців радий, хто переходить в топ-клуб, в топ-чемпіонаті, тому що це і для країни важливо, і для конкретно футболістів, і для молодого покоління, котрі будуть дивитися і розуміти, що там Шахтар або Динамо – це не якась золота там клітка, з якої не вийдеш, а можна там пограти два сезони і тебе заберуть таку. Ти грав з Мудриком минулого сезону. Бачив по ньому, що це гравець на 100 мільйонів доларів? Я давно це казав, і коли ще Фонсека був, що там потенціал, я не знаю, там, ну, дуже великий. Але треба був час, треба було знайти тренера, який тобі буде довіряти 100%. І, в принципі, та Ліга чемпіонів, коли Міша був в топ-формі, і він на це заслуговує, щоб грати в топ-клубі. За Сидорчука радий, що він нарешті їхав в європейський так, клуб? Да. Це ж твій друг. Так, да, це мій друг, мій кум, мій однокласник, тому що дуже багато нас об'єднує. І, звісно, я радий, що Сергія теж така можливість з'явилася. Ми 32-річні вже, можна сказати, діди по футбольному. І, звісно, класно, коли він може. Він дуже багато запитує у мене за чемпіонат МЛС, там, що такого там нового, що класного, що там не дуже. Ну, дуже цікаво, тому що ми цього не відчували ніколи ще в житті. Я думаю, що зміна чемпіонату, зміна клубу, це на користь піде йому і родині. Як підколював Сидорчука? Ні, ніяк. Просто, що так все різко відбулося. Я тільки прилетів, його немає. Я кажу, де Сергій? Сказали, що полетів підписувати. І навіть ніхто не знав, тому що я так зрозумів, що дуже швидко все сталося. Відбулося швидко. Mm. А кого із гравців можеш взяти з собою за океан? Кого б одного, якщо була б така опція? Ну, одного тяжко. Я думаю, зараз... Давай команду. Ну, я б тоді Тараса забрав би з Степаненка, тому що Сергій вже перейшов у Бельгію, думаю, сподіваюся на те, що Матвієнка скоро заберуть якийсь топ-клуб, тому що він теж, мабуть, останні 3 роки на це заслуговував, як ніхто інший. І в Шахтар зараз повернувся Чигиринський, Ракицький. Mm. Тебе особисто? Ні, я думаю, для мене, як для футболіста Шахтаря, вже ця опція закрита. Тому чому? Що, ну, у мене 2+1 контракт вже з МЛС, і поки мені все подобається, я щасливий в цій команді, і поки бачу все тільки там, і я перед початком сезону давав інтерв'ю там в Америці, вони дуже скептично до Інтера відносились до початку сезону. Я сказав, що так, звісно, це Майамі, але я прийшов туди не загорати там біля океану. Я прийшов сюди, щоб виграти якийсь трофей з Інтером, тому що для мене це дуже важливо. Було дуже багато трофеїв Шахтарем, але хочу якийсь інтернаціональний трофей.
А, до речі, журналісти в Америці, от, то, знаєш, наші іноді так давлять, тиснуть, да, от, через ЗМІ ти це відчуваєш, Майамі, що там в Америці? Майамі не люблять, ніхто, тому що там Флорида – це такий сонячний штат, і коли розмовляли ми з колишнім тренером команди, він сказав, що у нас такий сексі стайл футболу, да, що у Майамі своє відношення до футболу, у Майамі свої фан-бази своя, і всі інші клуби так не дуже відносяться добре до Інтера. Да, тому що типу такий. Ну да, вони, мабуть, заздрять. А коментатори американські, ти відчув себе, як тебе називають? Можливо, розкажеш? Тільки диктор на стадіоні в Майамі називає правильно мою фамілію. Всі інші... Як він каже? Він каже Кривцов. А як інші кажуть? А Крістов. Крістов? Да, їм тяжко, коли три букви VTS йдуть поряд. І, ну, я навіть от хлопцям кажу правильно, вони не можуть сказати. Я була така ситуація. Я в Румунії, мені треба було МРТ зробити, і я дав свій паспорт, щоб і дівчина навіть неправильно переписала з паспорту, тому що, ну, для них я розумію, що це тяжко, але нормально. Я вже звик, ну, як тільки мене не називали. А Майся як тебе називають? Сергій. Сергій? Так. Да. Сергій. А футболісти інші? Теж, так. Та, ну, у мене є така... Папс називали мене, називають іноді, там, хлопці, які по... Там, годіться, як тато. Я? Ну, тато, там, батько. Тато називаєте? О, папс, да, да? папс, так. Це коли я на посвяті заспівав у Лузі Червона калина, вони сказали, що ти батя. Батя. В Америці які вболівальники? Ну, от у нас такий, можна сказати, на 70% латинсько-такий американський сектор, і там барабани, труби. Але теж є така своя культура, там за гарну дію, якщо там ти в підкаті зіграв, весь стадіон буде хлопати, тому що вони розуміють, що в футболі гарно не тільки голи і гольові передачі, але й якась там важка робота, праця, яку не всі бачать. Вже останнє питання про збірну. А наскільки складно приїжджати тобі в збірну і наскільки складно знову адаптуватися до цього часового поясу саме в збірну? Тому що вчора о 3-й ночі з тобою списувалося. Так, тому я ось вчора тільки нормально виспався, можна сказати так. І до цього, перед грою з Англією, я десь о 10-й заснув, а прокинувся вже о 2-й майже ночі, і до 6-ї я не міг заснути, тому що, ну, організм не обманеш, то там 4-5 днів треба для адаптації, а цього часу майже нікого нема, тому що ти приїжджаєш на день після всіх, тому що дуже такий переліт важкий, і потім там через 2 дні вже гра. А ти був під керівництвом різних тренерів збірні, і наскільки ця команда умовно відрізняється від того, що була на Євро-20? Ну, таке омолодження, по першу чергу, дуже талановиті молоді гравці. Зараз, ну, не так багато часу ми провели з новим тренерським штабом, але я думаю, всі вже бачать зміни і в кращу сторону. І навіть не результат, а, по першу чергу, сама змістовність гри, як все змінюється, вся структура. При Реброві особисто тобі краще? Ніж при Петракові? Ніж при Андрії Миколаївичі. Тобі, ну, не можу сказати краще, не краще. Два різні підходи. І... Ну, в чому, можливо, підхід Сергія Станіславовича відрізняється від... якщо порівняти? Дуже, ну, для мене так, в побутовому плані, дуже схоже. Це два... таких тренерів молодих, які гарні психологи, і з якими можна там вийти на діалог, не такі, як там тренери, які тренують вже там 50 років, що з ними навіть не поговориш ніколи. Так, дуже сучасні тренери, з якими приємно працювати. А вихід на Євро після такого матчу з Англією реальний? Я думаю, да. Перед початком цього відбору теж дуже скептично всі, коли побачили Англію, Італію, але зараз, я думаю, можна так. 5 речей, які український футбол має запозичити з МЛС. Давай, от 5 таких. Ну, перформанс перед іграми, це точно. Там, куди мені приїжджали, щось нове, якісь салюти, то гелікоптери літають, там якісь, ну, там, взагалі, там, шоу-шоу роблять.
Тобто більше там не футбол, а таке шоу. Ну так, да, перед матчами там, звісно, круто. Ти виходиш і ти не знаєш, що зараз буде. Це круто. І потім так на відео дивитися дуже цікаво. І, по-друге, я думаю, це стадіони. Тому що ну, майже всі стадіони невеликі, ну, не такі, як там у нас є в Кривому Розі, в Полтаві, де там потім бачиш картинку, де там напівпусті трибуни. Такі всі компактні, там на 15-20 тисяч стадіончик і дуже класні, чисто футбольні, я думаю, це. Третя, мабуть, трансляції. Дуже зараз класно дивитися матчі на Apple TV. Ти можеш і пряму трансляцію, і потім у записи. В записі подивитися. Записи, так. А так, взагалі, я рахую, що в УПЛ є що змінювати, але, в принципі, да, да, я дуже люблю цей чемпіонат і не все так погано, як кажуть. Дякую тобі дуже. Так, можна я тобі потисну руку? Це значить, що я потиснула руку Месі, як ти думаєш? Через одне стисання. І Бекхем Вікторії теж. А, да, точно. Дякую тобі дуже. Нема за що. Друзі, сподіваюся, що вам сподобався випуск із Сергієм Кривцовим. А у коментарях напишіть, будь ласка, хто із наступних топових гравців перейде до клубу Девіда Бекхема. А ще я для вас підготувала дуже крутий розіграш футболки збірної, і вона дістанеться тому, хто напише найкращий коментар під цим відео.